Є знижки на Уролесан. 15% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощад». У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Дуже радимо провести цей день з телеканалом 1+1 Україна. Сьогодні, 19 лютого, на вас чекає багато цікавих прем'єр. Нові сезони вже давно улюблених українських проєктів і зовсім нові серіали. Маленький спойлер, деякі наші прем'єри є навіть на Нетфлікс. Сьогодні о 14:00 не пропустіть довгоочікуваний сезон вже легендарного «Мольфара». «Мольфар уже чекає на вас». Нові герої, нові історії, нові проблеми. Незмінним залишається тільки він – обдарований відлюдник з надприродніми здібностями, який здатен допомогти кожному, хто цього потребує. «Сила моя – допомогти знайти правильний шлях кожному, хто постукає в мої двері». Мольфара знову зіграє актор Євген Волошинюк. З другого дня повномасштабної війни чоловік пішов захищати Україну. Сьогодні він поєднує військову службу зі зйомками та роботою в театрі. Такого ви ще точно не бачили. Телеканал 1+1 Україна спільно з Film.ua створили серіал про трактування снів. В центрі сюжету ловця снів Назар Лютий. Свого часу він не зміг запобігти трагедії, адже не зрозумів тривожних послань у власних снах. Тепер Назар майже не спить. Він допомагає іншим розгадувати їхні сни. Я теж, коли перший раз прийшла, думала якийсь пришелепкувати. І все одно до нього ходите? Він геній. У серіалі «Ловець снів» ви побачите добре знайомі обличчя. Акторів жіночого лікаря «Нове життя» та зірку серіалу «Школа». Головна роль дісталася актору Сергію Кисілю. Так само, як і його герой Назар, Сергій вміє бачити знаки. У мене була така історія. От завтра в нас починається перший знімальний день. Я їду по Київській набережній, десь зі сторони Конча-Заспи. По набережній думаю, завтра знову в бой, новий проект, новий персонаж, а якщо я не справлюсь, а вдруг забуду слова, чи ще, ну, головне, щоб когось не підвести. Знаєте, я десь хвилин 15 так по набережній їхав, у мене там в машині медитативна музика грала. В певний момент мене обганяє мотоцикл, і в людини, яка за кермом цього мотоцикла, на всю спину намальований ловець снів. Знак? З цікавинок. Деякі плани знімали на телефон в кінорежимі. Важливою деталлю серіалу є дошка. Будьте уважними, зможете на ній побачити сюжетні підказки вже навіть сьогодні о 16:00. Ну і куди ж без мелодрам на вечір? Сьогодні о 20:30 вмикайте прем'єру серіалу «Ціна втечі». В центрі сюжету Марта, яку прийомні батьки силоміць віддають заміж за некоханого. Дівчина тікає з весілля і відправляється на пошук рідних батьків. В серіалі побачите багато знайомих облич, зокрема акторів Валерію Ходос та Олександра Третьяченка. Роль Марти дісталася новій зірці українського кіно Анні Івановій. Це історії про кожного з нас. О 22:15 на телеканалі 1+1 Україна морально складна прем'єра. Міні-серіал «Перші дні» – це кіноадаптація реальних історій реальних українців, які прокинулися 24 лютого від війни. Серіал складається з 6 міні-фільмів. У кожного свій сюжет, свої герої і навіть свій режисер. Жінка, яка опинилася під одним дахом з теперішнім і колишнім. Бездомний, який допомагає ТРО. Хлопець, який зустрів війну в зоопарку. Кажи. Андрюша, почалося, прокидайся. «Перші дні побачить півсвіту». Цей серіал став першим українським проєктом, Netflix-прем'єра якого відбулася одразу у 18 країнах Європи. Україна – 19-та. Ну і акторський склад у серіалу надзірковий. Не серіалами єдиними. Реальні історії реальних українців дивіться з понеділка по п'ятницю о 19:30 в програмі «Говорить вся країна». В новому сезоні Олексій Суханов разом з експертами знову розбиратимуть проблеми і потреби українців. Не пропустіть.